Знаешь ли ты, как мы появились на свет? И как вообще создаются мультфильмы? Как создаются мультфильмы? Дубль один. Сначала нужно придумать, каким должен быть персонаж и как он выглядит. Но персонаж еще не закончен. Теперь художнику необходимо его раскрасить и доработать детали. Причем и здесь художнику есть над чем подумать. Я сказал подумать, а не поиздеваться. Создаются мультфильмы, дубль два. Вот персонаж готов. Теперь его необходимо оживить, научить его движениям. За дело берутся художники-аниматоры. Так создаются мультфильмы, дубль три. Кроме прочего, новый герой должен еще и говорить. Голос персонажа записывается в специальных студиях звукозаписи. Ну что, пишем? Ёлки-иголки! Как создаются мультфильмы, дубль четыре! Теперь персонажу необходим окружающий его мир! Художники перебирают большое количество вариантов, пока не станет окончательно понятно, что выбранный мир персонажу по душе. Как создаются мультфильмы, дубль пять. Что делать и что говорить, персонаж узнает из сценария. Так, что там у нас? Что-то читает, почесывая затылок. А? Так я отказываюсь это делать. Дайте мне другой сценарий. Затем за дело берется режиссер. Под внимательным наблюдением режиссера дружная творческая команда кадр за кадром создает мультфильм. Кадр за кадром! Мотор! Попробуй и ты свои силы в этом сложном, но очень интересном деле. Сделай свой собственный мультфильм. Снимаем! Задали дуже цікаву тему частоти навколишнього середовища. Ми з Дмитром подумали і вирішили назвати наш мультфільм «Єднаємось у Всесвіті за частоту». Сьогодні я горжусь тим, що наш мультфільм зібрав на себе стільки уваги. Хочу подякувати всім, хто створив цей соціальний проєкт для нас та наших друзів. Я б хотів зробити мультик на тему мир, тому що зараз такі складні часи, що війна, і я хочу зробити цей мультик і відслати на фронт, щоб бійці побачили це і вони відчули підтримку. Thank you.
хочу розвивати свою творчість, що в майбутньому, може, я став великим кінорежисером. І щоб моє ім'я потрапило в книгу рекордів Гіннеса. Моя мрія була стати кінорежисером, і кіношкола «Простір» дала мені цю можливість. Я дякую всім, що спробувала себе в цьому мультику. Ми хотіли зробити таку ідею, щоб у неї взагалі заключається те, що потрібно оберігати природу, потрібно зберігати природу, нікого не ображати, і тому ми вирішили зробити мультфільм таку тему. І ще ми вирішили зробити тему дружби, тому що потрібно цінити своїх друзів, ніколи їх не залишати у якусь круту хвилину. Мені сподобалось те, що ми самі це знімали, придумували сценарій, малювали все. Разом з нами звала цей мультфільм, що робила одна дівчинка Вероніка Гапонова. Ми передамо їй привіт. І вона так само з нами озвучувала, допомагала. Стоп! Вибач. Та нічого. Вибач мене. І ти мене теж. Віддай мені цукерку. Віддай. Все буде добре. Ай-яй-яй. Нікого не можна ображати. Пам-пам. Спочатку я працювала разом з дівчатками, потім з мамою. Мій герой був єнот. І історія була про те, як олень гуляв у лісі, але випадково заблукав і потрапив у місто. Це було просто жахіття, бо не було ні одного чистого місця. Все було в мусорі. Тоді олень зі совою натрапили на єнота, який кинув в них мішком під мусора. Але олень виявився добрим. Він зробив фокус, і з мусорного мішка виросла квіточка. Тоді єнот зрадів і дав квіточку сові.
Тепер місто стало чистим. І з того часу вони стали вірними друзями. Мені сподобалося, коли під час зйомок мультфільму я анімірувала оленя.